Ще одна релігійна громада Української православної церкви Московського патріархату перейшла до Православної церкви України. Відбулося це у селі Похівка Богородчанського району Івано-Франківської області. Детальніше у наступному репортажі. Мешканці села Похівка Богородчанського району утворили громаду Української православної церкви. Такі рішення люди прийняли на сході села. Цей процес відбувся не без суперечок. В селі є Українська православна церква Московського патріархату, а ще є капличка, де править греко-католицький священник. Після одержання Томосу більшість людей підтримали помісну церкву. Про зміну підлеглості у канонічних і організаційних питаннях релігійної організації церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка. Слідуюче питання про прийняття статуту релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка у новій редакції Православної церкви України. Більшість громади хоче нашу церкву українську патріархат, якого прийняли Томос, і Україна хоче, наше село хоче перейти всі категорично, буквально 50 чоловік є московського патріархату, які залишаються в нашій церкві, а всі остальні хочуть перейти в нашу церкву. На зборах села були присутні і парафіяни Московського патріархату. Вони стверджували, що таке зібрання мав ініціювати священник, а не громада. Мовляв, за їх статутом це незаконно. Збори релігійної громади возглавляє і веде настоятель храму. Прошу, як все схід села, сядьте, будь ласка, ідіть, і дайте проводитись. Дайте нам провести збор. В селі проживає 5000 людей, і більшість присутніх на зборах доводять, що це їхнє право обирати, до якої релігійної громади належати. Президент підняв питання, не сільська рада. Президент рішив позбутися московської церкви. Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці наступного року відзначатиме 200-ліття. Раніше це був греко-католицький храм. З 1946 року тут править московський патріархат, розповідає отець Ярослав Дирів. Я прийшов підтримати для того, щоб на Україні було дійсно українське, а не церква, яка підтримує агресора, бо священник молиться Богу, а служить ворогу. Після суперечок парафіяни Московського патріархату вирішують участі в зборах не брати. Громада Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московського патріархату. Московського патріархату. Не надо. Там такого немає в реєстрації. Не липче. Нема такого в реєстрації. Покидає збори. Після мешканці села, які залишилися, вирішують, що належатимуть до громади Єдиної православної церкви України. Так певно, що влада працювала, щоб розділити, подробити і легше керувати. А наша молитва, як каже, в єдності сила народу. Тому я підтримую вас і бажаю тої єдності. Усі установчі документи громада змінить вже незабаром, запевняє Мирослав Анюк.